церкви, взагалі цілий річний цикл літургії, хоче ніби відобразити всі історичні події, які відбувалися з нашим Спасителем. Можна сказати, що літургія церкви нас в якийсь невідомий, таємничий для нас спосіб переносить сьогодні, власне, в Єрусалим, де ми бачимо святе сімейство, яке дивно, мабуть, виконують запис старого, стародавнього права. Власне, про це пише святий Павло, який говорить, що Спаситель, коли виповнився час, зіслав Бог свого сина, який народився з діви і народився під правом Мойсеєве. І, власне, що завданням сім'ї, в якій народився первенець, власне, було очищення жінки, викуплення, власне, первородного сина і представлення його в Єрусалимському храмі. Звісно, що якщо хтось жив далеко від Єрусалима, то не було можливості ходити. Але, як ми знаємо, наш Спаситель народився, власне, в Вифлеємі, це недалеко від Єрусалима. Цікаво, що археологи знайшли храм з 4 століття, де, мабуть, Богородиця і Святий Йосиф відпочивали, йдучи до Єрусалиму. І, власне, традиція сьогоднішньої урочистості, зустрітання Господньої, власне, береться, власне, з традиції церкви Єрусалимської, де, власне, в цьому маленькому храмі християни Єрусалиму починали свою процесію і йшли, власне, в Єрусалим. Але, звісно, що, як ми знаємо, в святому сімействі все було досить інакше, все було більш Боже, ніж це наказувало святе право. Звісно, що Мойсей записав, що жінка після пологів 40 днів є нечиста. Звісно, що євреї все людське життя інтерпретують релігійно. І, мабуть, ні для кого не є секретом, що пологи для жінки – це є досить великі зусилля. Тому право берегло жінку після пологів, щоб вона відпочила, щоб нічого не могла робити, так, щоб могла спокійно тішитися дитиною, яку народила. Як пише папа Бенедикт XVI, що в випадку Марії не треба було очищення, бо хто ж не є чистіше від Богородиці, від нашої матері. І, звісно, що Старий Закон говорив про викуплення первородного сина. І це було зв'язано, власне, з подією, яка була основною в історії спасіння вибраного народу Ізраїля, виходом з Єгипту. Тоді, власне, ангел смерті вбив все первородне в Єгипті, окрім, власне, вибраного народу. І тут ми бачимо вже нашого Спасителя Ісуса Христа, який став людиною. Тому принесенням Його до храму Єрусалимського вже має зовсім інший характер. Тому що, власне, сам Бог, який встановив право, який казав Мойсеєві і Соломонові збудувати цей храм, де щоденно відбувалася стародавня літургія єврейського народу, власне, приходить Спаситель і ніби хоче доповнити все те, що було в Старому Завіті. Звісно, що наш Спаситель виповнив всі заповіді Старого Закону. Він стався, як знаємо, священником, вівтарем і агнцем. Тому що хрест нашого Спасителя є в кожному храмі. І ми вже не мусимо їхати десь далеко, щоб завітати до якогось Єрусалима, до, власне, святині. В кожному храмі, посвяченому для святого культу, де є
вівтар, де є хрест, який символізує, власне, Голгоф. Ми вже є тут. Як ми вже казали, що літургія церкви хоче, щоб ми цю святу історію разом з нашим Спасителем пережили наново. Щоб ми ніби брали участь, власне, зі всіма важливими речами, які сталися з нашим Спасителем. Тому кожен храм, де звершується свята меса, яка є спомином смерті нашого Спасителя, також його воскресінням, є місцем, власне, благодаті. І коли ми приходимо сьогодні в урочисті стрітання з запаленими свічками, то, власне, просимо, щоб з Голгофи, Христа і Вівтаря ми отримали це неминуче світло Христа Євхаристійного. Також ми знаємо, що цей храм, властиво храм, який знаходиться тут, з якого нас вигнали, кожен храм, власне, має свою назву. І стрітення, так, храмове свято, це не просто так, щоб щось сталося гарно, щоб прийшли семінаристи, так, священники. Як ми знаємо, церква дає багато благодатей, відпусту, які зв'язані, власне, з храмовим святом. Звісно, що антикатолицька пропаганда, теж протестантська, говорить, що ой, відпусти, це щось було погано, що це брали за це гроші і щось там. Ну, власне, варто почитати, пошукати джерел, як було насправді, бо тільки істина є цікава. І треба собі добре усвідомити, що відпуст зв'язаний, власне, з людським гріхом. А людський гріх, важкий гріх, смертельний, має два таких наслідки. Перший – це людина зриває з Господом Богом безпосередній зв'язок. Так, ми знаємо, що кожен з нас, я так думаю, регулярно приступає до таїнства сповіді. І, власне, тяжкий смертельний гріх зриває цей зв'язок людини з Богом. Але ж, власне, це ще не все. Людські гріхи залишають певну прив'язаність до створіння. Кожен зі смертельних гріхів, з 10 заповідей, залишає щось в нас, так звані, як Тридентський собор говорить про дочесні кари. І, мабуть, не є секретом, що це в душі, в сумлінні людини залишається щось, оце прив'язаність до гріха. Тому церква встановлює, власне, відпуст, бо хоче нас мати святими, щоб ми наші подорожі до Бога однак осягнули мету спасіння. Тому всі відповідальність за тяжкі гріхи ми залишаємо в таїнстві сповіді. А сьогодні церква дає нам відпуск, що, власне, всі кари дочесні, всі прив'язаності до старої людини, яка в глибині душі хоче грішити, є прив'язана до чогось, що, мабуть, є приємне, але потім стає певною трагедією. І, власне, сьогодні церква нам дає велику благодать, щоб, власне, забрати в нас цю прив'язаність, щоб ми були чисті, як шкло. Так, щоб Господь Бог промінював, власне, своїм світлом в нас і через нас. Звісно, що відпусти не тільки є зв'язаний з якоюсь ідеєю. Це, як знаємо, щоб сповнити всі вимоги, це сакраментальна сповідь, причастя, молитва в намірах Святішого Отця і увага, власне, щоб якось в своєму душі, своїй волі викорінити це бажання грішити. Викорінити оце прив'язаність до чогось матеріального, чогось, власне, небожого. І сьогодні є оказія до того, щоб наше християнське, католицьке життя почало мати інший Божий блиск.
Свята Церква через Христа нам дає більше благодати, ніж ми можемо собі усвідомити чи зрозуміти. Тож постараймося, щоб сьогоднішнє храмове свято було для нас повнотою Його благодати, щоб почати в своєму житті щось нового, прекрасного і доброго, а побачимо, що ми не стратимо, а будемо йти за Христом, власне, так, як ось цими свічками, і бачити все в Божій істині. Амінь. Богу подякуємо.